Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе с гостями, которые присоединятся к нашему эфиру, мы будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Ну, вот такая новость сегодня появилась. Президент Владимир Зеленский заявил, что не знает ответа на вопрос, когда отношения Украины и России вернутся к довоенным. Без возврата Крыма общение между будущими поколениями Украины и России будет невозможным, заявил президент Владимир Зеленский в интервью «Украинской правде». Предлагаю послушать его цитату. Соромно буде російському народу через кілька років за те, що сталося. Без повернення Криму не буде єднання, можливості нормально і відверто дружно спілкуватися українському і російському народу в майбутньому поколінні. Це неможливо. Ми сусіди. Ми живемо в цій квартирі і ніхто переселятися не збирається. Ну а с нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины, фракция «Голос» Ярослав Юрчишин. Витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Ну, только что вы услышали цитату президента Владимира Зеленского. Разделяете ли вы мнение президента о том, что Крым вернется в течение нескольких лет, и причиной этому станет стыд российского народа за аннексию? Я думаю, що, на жаль, це занадто оптимістична оцінка. Без зусиль з боку української держави очікувати лише на сором російського народу не доводиться. Ми вже маємо більше 6 років з моменту анексії Криму. Ми маємо негативний досвід Осетії, Абхазії, анексованих де-факто Росією також, і на більш тривалий період часу. Тому в даному випадку, хоча і різні статуси Криму, регіонів, яких я згадував, але Україні потрібно активно проводити політику реінтеграції. Фактично зараз ми маємо розробити всі документи, всі рішення, які можна буде використовувати після повернення Криму, активно боротися, звертаючи міжнародну увагу до порушення прав людини, зокрема кримських татар в Криму, постійно це піднімати на всіх міжнародних майданчиках, продовжувати політику санкцій стосовно Росії за анексію Криму. Тобто, само собою точно нічого не зробиться, лише активна позиція України буде наближати повернення Криму, а повернення Криму точно відбудеться. На жаль, це не справа кількох років, і чим активніше буде позиція, зокрема, і президента не на словах, а на ділі, тим швидше ця подія відбудеться. Ну, может, речь шла о том, что в течение нескольких лет падет путинский режим? Вот видите ли вы тому предпосылку? Ні, тому що насправді це ілюзія, що режим Путіна тримається. Це насправді достатньо тоталітарна машина. Ми були свідками, коли номінально Дмитро Медведєв виконував функції президента, Путін виконував функції керівника уряду. Тобто очікувати якісь перестановки цілком реально, але тоталітарна атмосфера Росії не зміниться без якихось серйозних потрясінь. Поки що передумов для цих потрясінь немає. Тому я б не був би таким легковірним та сподіватися, що зі зникненням Путіна, зникненням бажання Росії далі порушувати міжнародне законодавство, це, напевно, занадто було легковірно. Нам насправді треба боротися за повернення Криму, окупованих територій і проактивно себе вести як на міжнародній арені. Так, зрештою, і в Україні демонструвати, що ми боремося за Крим, а не шукати полегшення, пуск води в Крим і всі решта речей, які зовсім не прийняті.
Ну вот смотрите, вот если говорить о Крыме, вы помните, когда была пресс-конференция президента Зеленского, вот говорили о том, что как так, вот прошла трехчасовая пресс-конференция, а про Крым ни вопрос не прозвучал и ничего не было, за исключением телеканала АТР, который в конце задал вопрос про Крым, и вот говорили, что как так, нет Крыма. Вот не кажется ли вам, что в последнее время, после пресс-конференции Зеленского и после визита украинских чиновников в Берлин, где на пресс-брифинге Дмитрий Кулеба сказал, что обсуждается вопрос создания какой-то международной платформы по неизбежной деоккупации Крыма, вот заявление сейчас президента Владимира Зеленского относительно Крыма, и что будущие отношения с Украиной и Россией будут невозможными, если не будет решен вопрос Крыма. Не кажется ли вам, что вот тема Крыма сейчас как-то активизировалась и идут какие-то конкретные действия в направлении неизбежной деоккупации? Хотілося б в це вірити. Активна позиція представництва представництва України в Криму при президенті України теж відіграє свою суттєву роль в тому, щоб Крим не зникав з радарів української, в першу чергу, світової. Дуже хочеться бачити, що це не тимчасовий там сплеск інтерес спровокований міжнародною увагою до проблематики Криму. Як ви зазначили, власне, нам в Берліні спершу нагадали про те, що нам потрібно більше активно займатися питанням інтеграції Криму. Що це системне рішення, яке не буде зникати з радарів української політики, ми будемо постійно наголошувати на випадках незаконних арештів, тиску на власне тих, хто підтримує Україну в Криму. І це буде системна робота, так само, як і системна буде робота по, скажімо, підготовці повернення Криму в Україну. Ми зараз маємо дискусію, яка надзвичайно важлива, про створення нових окупованих районів. Міністерство регіональної політики проводило, зокрема, дискусію і з Курултаєм кримськотатарського народу для того, щоб районування в Криму після повернення в Україні відповідно враховувало певні історичні моменти і географічні чи аспекти, які варто врахувати. Тому ми маємо жити так, як що Крим є частиною України, так це і є, просто окупованою частиною України, окупованою країною агресором Росії. І, власне, про це перші особи точно не мають забувати, мають постійно наголошувати. Тому ця остання тенденція періодичних згадок, постійних згадок Криму в міжнародному контексті, вона дуже правильна, і її потрібно далі підтримувати і розвивати. Ну вот, если мы вот с вами заговорили о создании платформы по Крыму, вот об этом говорил Дмитрий Кулеба, как я упомянула выше, как вы думаете, какая это может быть платформа? Можно ли туда привлечь Россию или как-то заставить Россию сесть за стол переговоров по Крыму, если она постоянно говорит, что тема Крыма закрыта? Якщо це буде системний тиск з боку наших міжнародних партнерів, чітка позиція з боку України, фактично намагання залучити до цього процесу кримчан, які проживають на материкові, які вимушені були виїхати на материкову частину України, і такий спільний тиск, це буде нелегко, але в принципі залучити Росію до цього діалогу можна. Зрештою, є міжнародні суди, які тривають, так, і по майну України в Криму, і по судноплавству навколо, власне, прибережних вод України, так, бо Крим – це Україна. І взагалі відшкодування шкоди, зокрема, і приватним особам з втратою майна, і з тим, що люди змушені будуть виїхати з Криму. Тобто ці всі аспекти можуть створити такий об'єм тиску, який би примусив Росію в тій чи іншій формі заходити на цю платформу. Але знову ж таки, тут питання, що ми готові робити, як ми готові робити.
Звісно, би хотілося почути від Дмитра Кулеби трошки ширше бачення цієї платформи і втілення її в житті, але я думаю, що найближчим часом ми це точно почуємо. Те, що це має бути спільна позиція України і розвинутого світу для мотивації і, не побоюсь цього слова, тиску на Росію, щоб Крим було повернуто, а всі безчинства, які вчиняються зараз Росією стосовно кримчан, відшкодовано. Це єдиний ймовірний варіант, на який Україна може Мгм. Ну и еще вот следующая новость, которую я хотела с вами обсудить. Вы знаете, что в трехстороннюю контактную группу, вчера появилась новость, были привлечены журналисты, вынужденные переселенцы из Донбасса, Денис Казанский и Сергей Гармаш. Вот как вы оцениваете эту новость? Насколько присутствие в трехсторонней контактной группе журналистов повлияет на эффективность работы этой группы? Насправді можу лише вітати, коли донечани, які довели свою ефективність у боротьбі за український Донбас, долучаються до роботи міжнародних платформ. Це чітко дає сигнал нашим міжнародним партнерам, що маніпуляції з боку Росії про те, що є тотальна підтримка її на окупованих територіях, це неправда. Дуже важливо, що це журналісти, тобто ті люди, які активно збирають інформацію з окупованих територій, мають свої канали зв'язку, які не втрачають фактично жодної можливості комунікації з окупованими територіями. Ну і це справді жителі Донбасу, активні, які і мали би представляти цей регіон на будь-яких міжнародних майданчиках. І це можна вважати якби позитивним кроком, оскільки це буде ефективно і вдасться посилити українські позиції в тристоронній контактній групі чи в робочих групах при ній, це покаже тільки час. Але і Дениса, і Сергія долучення можна лише вітати. Ну і це може бути якби з елементом того, що коли буде, не хочу говорити якщо, а власне коли буде подібна ситуація по створенню робочих груп стосовно Криму, то пріоритет треба ставити одразу на донеччан і їх залучати максимально ефективно до процесу переговорів стосовно їхньої мови батьківщини. Бо якби краще за кримчан про Крим навряд чи хтось може говорити, краще ніж донеччани про Донбас говорити точно. Безусловно, но вот ваша коллега из фракции «Голос» Соломия Бобровская, когда включалась к нам в эфир, мы с ней разговаривали на тему Минска, Минских соглашений, эффективность работы трехсторонней контактной группы, она сказала, что она против этого, и она говорит про неэффективность Минских соглашений, и что Украине стоит выходить, уходить с этой платформы. А вы как считаете, стоит? Я повністю підтримую позицію Соломії в чому? В тому, що Мінськ не спрацював. Тобто він свого часу зняв градус напруги, пам'ятаєте, мінські домовленості це вкладалися в час війни, і одразу ж після їх викладання Росія почала маніпулювати. Тиснути на Україну про те, що спочатку треба провести вибори на окупованих територіях, після того, можливо, там деокупація. Що насправді нонсенс, ми бачили референдум під дулами автомата, так званий референдум в Криму. Власне, за цим сценарієм Росія хотіла розвивати, базуючись на своєму прочитанні Мінських домовленостей. А Мінські домовленості зараз не працюють. Тобто ключовим першим пунктом, яким, власне, підписалася Україна, це було всестороннє припинення. Всестороннє припинення вогню. Але ми розуміємо, що влада, яка зараз є в Україні, влада Зеленського, критикуючи Мінські домовленості, добилась того, що вони продовжені. І зараз використовувати мінські механізми можна або залучаючи таких людей, як Денис чи Сергій, і пробувати, принаймні показувати, що Росія зовсім не хоче миритися, і тому потрібні зовсім інші формати. І це, напевно, влада зараз намагається робити. Або фактично підігравати Росії, розповідаючи про те, що треба проводити. Звісно, перший сценарій кращий, хоча оптимальний сценарій
Фракція «Голос» представила свою програму «Холодної деокупації» ще раніше. Ця програма передана фактично в Офіс президента. При цьому в цій програмі йдеться про деокупацію не лише окупованих територій Донецька і Луганська, а наголошено, що це має бути синхронізовано з деокупацією Криму. Ну, це знову ж те, що добувалася Росія. Вона намагалася реалізувати процес по Донецьку, Луганську і по окремих окупованих районах Донецька і Луганська, і з процесом по Криму. І частково мінських домовленостей це вдалося. Тому, підтримуючи сумнів про те, що потрібен перегляд мінських домовленостей, і ідеально, якби Україна вийшла зі своїм планом мирного врегулювання, він може бути на базі, власне, проекту «Холодної деокупації» представленого «Голосом», але ми живемо в тих реальностях, яких є. Якщо влада може когось залучати до процесу переговорів, то люди, Сергій, напевно, посилять українські позиції, бо навряд чи вони будуть готові на будь-які компроміси, оскільки вони родом з Донецька. Аналогічно, якщо буде створено якісь контактні групи по Криму, я мало знаю кримчан, незалежно від етнічного походження, які б готові були б сказати, знаєте, давайте там чимось пожертвуємо, тому що Крим – це батьківщина, Крим – це Україна, і його треба повертати. Так само і жителі Донецька, які змушені були під тиском окупантів перебратися на українську територію, як це сталося з Сергієм Денисом, вони ніколи не підуть на якісь компроміси з ворогом, які дуже часто так виглядає моментами, коли українські чиновники, які мають менше відчуття локального патріотизму, які мають Ярослав, оккупованных территорий. И вот последний вопрос. Вот вы сказали, вы упомянули выше, что действительно первый пункт Минских соглашений, а именно прекращение огня на востоке Украины, не прекращается. Так не кажется ли вам, что как раз-таки Минские соглашения нужны для того, чтобы показывать нашим западным партнерам, что даже первый пункт Минских соглашений со стороны России не выполняется, и это основной аргумент того, что не нужно снимать санкции с Российской Федерации, нужно продолжать санкционное давление и даже ужесточать. В то время как Россия, наоборот, пытается Минск использовать для того, чтобы с нее санкции сняли. Ви знаєте, якщо європейцям потрібно ще щось пояснювати на 6-й рік від окупації, то це, напевно, щось не те в очах наших європейських і міжнародних партнерів. Ми маємо чіткі зобов'язання на рівні Ради Європи, ми маємо чіткі позиції на рівні Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Канади і інших розвинутих держав про те, що без повернення Криму зняття санкцій неможливо. Прив'язка є конкретно до моменту окупації. Це стосується як державних чиновників, окремих фізичних осіб Російській Федерації, так і юридичних компаній, які допомагали окупації Криму. Тому що в даному випадку мінські домовленості щось додають, я не певний. Тобто тут питання знаходити механізми, як пояснити нашим європейським партнерам, що критично важливо посилювати санкції. Це, напевно, наше вже завдання на розвиток інших механізмів, а не мінського механізму. Мінський механізм себе вичерпав, на жаль, він не призвів до повної зупинки вогню. А якщо порівняти з 19-м роком, в 20-му році на Сході в нас загинуло більше військових, тобто ми фактично бачимо активізацію військових дій. Це незважаючи на те, що перша половина 20-го року була присвячена так званому розведенню примирення. Тобто, така дещо дивна ситуація, коли миримося, втрачаємо українських людей, українських військових спільних більше, ніж коли відбувається фактично активне протистояння. Тому Мінськ не рятує. Потрібно шукати новий формат. Дуже і дякую. це головне завдання влади, щоб ці формати почали, зокрема. Дякую вам. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракція «Голос», був з нами на прямому зв'язку. Дякую дуже. Ну а вот тем временем лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев считает, что уголовное дело российской ФСБ, возбужденное против него в аннексированном Крыму,
использует для дальнейшего вытеснения крымских татар с полуострова. Об этом он сказал в комментарии «Крымреалии». Давайте его послушаем. Йдеться про навмисні репресії щодо кількох тисяч людей. Крім того, є зафіксований випадок, де співробітники органів тим чи іншим нашим активістам кажуть, що там проти вас відкрито справу. Найкраще вам виїхати і залишити Крим. Ця справа одночасно використовується для подальшого витіснення кримських татар із Криму. А с нами сейчас на прямой связи из временно оккупированного Крыма Эдем Дудаков, хуруматский активист. Эдем ага, селям алейкум. Эдем ага, вот только что вы услышали цитату лидера крымстарского народа Мустафа Гаджимилева. Вот вы находитесь непосредственно в Крыму. Видите ли вы попытки Российской Федерации вытеснить вот через призму, в том числе уголовного дела в отношении Мустафа Ага, из Крыма вытеснить крымских татар и не только? Ну, я скажу так, не дождутся. Ну, вообще такая, наверное, идея присутствует, она не свежая. Если они открывают это уголовное дело, то там, когда встречали Мустафу Джемилева, порядка 10 тысяч человек было. И против каждого можно сегодня завести уголовные дела. 3 мая. Да. Поэтому есть такая у вас вероятность. Удивляться не стоит этому, потому что стоит удивляться, если бы никаких уголовных дел не было. Вот тогда было бы странно для российской действительности. А насколько вот сейчас, если говорить о тенденции вытеснения крымских татар из оккупированного Крыма, понятно, это такая некая гибридная депортация нашего народа, очередная. Но вот есть ли у вас информация, сколько все-таки людей из Крыма были вынуждены выехать, которых преследовали, да, вот какое это количество людей? И в Крыму ощущается это? Ну, мы можем только ощущать тех людей, которых знаем. Ну, например, у вас находится Сидамед в вашей редакции. И таких людей много, которые выехали под разными уголовными делами или под разными преследованиями. Мы вот знаем, когда человека похищали, а потом его находили на следующий день, запугивание шло. И таких моментов, наверное, очень много. Мы же говорим только о тех, которые имеют резонанс, а сколько таких дел, которые не имеют резонанс, где человек испугался, действительно собрал семью и уехал. Я думаю, что таких тоже очень много. Но в целом, конечно, Россия стремится зачистить Крым от, так сказать, от своих противников, будем так говорить, по убеждениям, поменять население, как кто-то, чтобы выехал отсюда. Не обязательно, чтобы в Украину, а можно и куда-нибудь в глубинку, в Россию или в Москву, и заниматься чем угодно, только не политикой. Сюда завести другое, более лояльное население. Ну, скажу так, сюда больше заезжает шантропа всякая. Мне сложно сказать. Но, в принципе, если исходить из того, что русский мир — это есть, в общем-то, антимир, поэтому сюда и заходит всякая шантропа. Да, а вот вы ощущаете вот эту смену демографического населения? Ну, конечно. Вот происходят некоторые драки, здесь того, чего не было, такие, скажем так, этнические группы заходят. Это, я не хочу ни на кого тень бросить, но в принципе заходит, я же говорю, именно шантропа, именно аферисты. Очень много заходит людей, которые здесь занимаются обманом стариков, вот такая уголовная среда. Поэтому Крым, в принципе, пока, вот он только что начинает, может быть, к этой уголовной среде адаптироваться. А первое время ведь это шло кидало, как говорится, на сленге, если говорить, было сплошь и рядом. Еще, Эдем ага, вот это мы хотели с вами обсудить. Вы знаете, что в Крыму пройдет псевдореферендум за внесение изменений в Конституцию Российской Федерации. И вот в эфире нашего телеканала вчера это прокомментировал первый заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Нариман Ага Джелял. Давайте его вместе сейчас послушаем.
Что касается крымских татар, то на протяжении уже вот 6 лет, с 2014 года, в принципе, всем абсолютно стало ясно, что крымские татары в большинстве своем игнорируют подобные избирательные кампании, голосования и так далее. Я напомню, что после выборов президента России, которые незаконно были проведены и в Крыму, тут собрались местные эксперты во главе с господином Йоффе и так далее, которые публично, экспертно, с цифрами признались, что им не удалось вытянуть крымских татар на избирательные участки за небольшим процентов, опять-таки, среди которых больше половины, я убежден, люди, которые вынуждены были пойти по тем или иным причинам на избирательные участки, хотя и были, конечно же, и те, кто я не знаю, с каких-то личных побуждений или в каком-то угаре и дурмане все-таки пошли. Дамага, как вы считаете, пойдут ли крымские татары на этот референдум? Если я не ошибаюсь, он должен пройти 1 июля. С Нариманом, я вот живу в 6-м микрорайоне, где очень компактно проживает наш народ, я никого от соседей не слышал, что они пойдут. Тут два варианта. Первый, если они снова составят списки людей, врачей, учителей, всех, кто работает на государственной структуре, и таким образом могут завести. Второе, они могут просто отснять несколько эпизодов, где привезут очень древнего крымского татарина и снимут, или заедет снова какая-нибудь молодежная свадьба. Это все будет заранее подготовлено, поэтому... Вот, скажем, идеологический такой сброс, конечно, будет. А насколько они серьезно подойдут? Мне кажется, что сама Россия не очень-то не хочет, чтобы подходили на эти выборы люди молодые. Они заинтересованы в людях пожилых, это не в крымских татарах. А в крымских татарах они заинтересованы во всех, начиная от молодых, кончая и 90-летними стариками, вот как приводили на прошлом выборе, их усиленно снимали. Поэтому картинка будет, а наши не пойдут. Ну, понятно, что результаты не будут соответствовать тому, кто за что и голосовал. Да, уже понятно, какие будут результаты, но все равно, как вы считаете, насколько важно оккупационные власти показать, чтобы крымские татары участвовали в этом референдуме, как они это могут использовать и зачем? Ну, как они используют вот эти вот видеоконференции с ООН. Берут двоих-троих с крымскими татарами, с фамилиями, и они говорят от всего нашего народа, хотя их никто туда не уполномочил. Их никто туда не выбирал. Поэтому как они могут использовать? Они будут использовать его так же, как использовали отдельных наших граждан в депортации, которые выступали перед иностранными корреспондентами, в частности, когда член ЦК Компартии Узбекистана говорил французскому телевидению о том, что крымские татары живут очень счастливо в Крыму. Это было в Ташкенте где-то в начале 70-х годов. То вот таких людей они найдут, они будут их использовать, естественно, потому что вообще из Крыма делают какую-то витрину. Я думаю, она должна быть лучший среднестатистического региона России, потому что они будут стремиться к этому, чтобы показать и сказать, вот мы не зря пришли в Крым, и он стал, вот так показушно лучше. Ну вот вы сказали, вы сказали, что, возможно, тех, кто работает в государственных структурах, в оккупационных государственных структурах в Крыму, будут вынуждать идти на этот референдум, на этот псевдореферендум, и крымских татар в том числе. А как можно не согласиться на это? Можно ли? Или же все-таки за этим может последовать увольнение? Но мы знаем, что было несколько таких публичных записей, когда учитель, крымская татарка, записала, по-моему, то ли зауча, то ли директора. Такой случай может быть. Но дадут ли потом работать? Вот в чем вопрос. Поэтому, как обычно, они будут использовать. Если они пойдут по этому пути, а вероятнее всего пойдут, то каждый должен будет перед тем, как зайти и после того, как вышел, позвонить своему старшему
и сообщить о том, что он сходил на выборы. Вот. Не обязательно, он может написать там в бюллетене все, что угодно. Но самое главное, чтобы кто-то пошел на эти выборы и кто-то попал под камеру. Наши, те, кто обычно в таких случаях идут, вынужденно идут, там врачи, учителя, как я сказал, они обычно идут обходными путями, не через центральную дверь, а вот пытаются не попасть на глаза. Не потому, что их там кто-то будет сильно осуждать. Все прекрасно уже понимают, и даже мы здесь говорим, ну, если вы боитесь потерять работу, ну, идите, сходите, вычеркните бюллетени, выкиньте, например, как раньше мы говорили. А люди все равно ведь понимают, что дело, которое они делают, оно неправильное. Оно используется в пропагандистских целях. Им стыдно, конечно. Мгм. И еще, Эдемага, вот вас хотела спросить, вот у нас недавно в эфире был председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Агай Чубаров, и он не исключил вероятности того, что Путин может пойти на эскалацию за восстановлением водоснабжения в оккупированный Крым. Тема воды сейчас очень активно обсуждается в украинском информационном пространстве. Тема возможной поставки воды в оккупированный Крым. Что вы думаете по этому поводу? Насколько сегодня в Крыму остается ситуация сложной с наполняемостью водохранилищ? Сложность Крыма водой это летом всегда было сложно, поэтому подпитка шла через Днепровский канал. Это не только ведь орошение, это шли подпитка вот этих водохранилищ через Днепровский канал. Что я могу сказать об этом? Конечно, сейчас, я думаю, экологии Крыма наносится очень колоссальный ущерб. Вот эта пресная вода, которая находится под полуостровом, это такой пузырь пресной воды, он сейчас интенсивно выкачивается. И может получиться так, как вы знаете, в физике есть закон переливающихся сосудов, что подпитка этой пресной воды начнет идти с моря. То есть когда уменьшается дебит воды, естественно, подпитка идет с моря, и тогда вот эти вот подземные пузыри пресной воды могут стать солеными, непригодными для питья. В этом плане, конечно, есть такое опасение. Но если вода будет тратиться, та вода, которая есть в Крыму, только на нужды населения, не исключая военных, исключая крупные экономические объекты, то воды достаточно. Я сразу скажу. То есть питьевой воды для населения достаточно, никакой гуманитарной катастрофы нет? Во всяком случае, не так сказать, что вдоволь, но во всяком случае экологической напряженности в этом плане не будет. Плохо, что вот этот пузырь, который сейчас везде пробивает скважину, используют на орошение. Вот это конечно, вызывает тревогу, потому что может пресная вода стать, из-за дефицита пресной воды, стать она соленой. Что касается... Я вот тут могу не согласиться с нашим уважаемым председателем. Я думаю, в этой ситуации вряд ли Путин рискнет что-то сделать. Вот не рискнет просто. По простой причине. Экономическое положение в стране не лучше. Санкции влияют очень хорошо. Он прекрасно понимает, во что это приведет. Недавнее заявление Меркеля о том, что в мире должно быть закон правовой, а не закон силы в отношении между государствами, ставит многие точки на свои места. Поэтому я не думаю, чтобы он рискнул. Но я хочу сказать, что если у него на международной атмосфере смягчится каким-то образом, и он найдет такой шанс, чтобы оттяпать какую-то территорию не только Украины, но, например, это может быть и прибалтийские государства, и другие, он это сделает. Потому что тут уже проблема, я бы сказал, вот этих больных императоров. Это шизофрения.
Но вот когда речь идет об эскалации, о возможной эскалации, это же не только тема воды, там же еще есть очень много других факторов. К примеру, если вспомнить 2008 год, да, Грузия, 14-й, Крым, восток Украины и падение рейтингов Путина. Вы знаете, что совсем недавно Левада-центр проводил очередной опрос, и рейтинги Путина упали до исторического минимума. Это 25%. Вот учитывая вот эти рейтинги, учитывая сложную внутриполитическую ситуацию в стране, не только вода, да, в оккупированный Крым, разве не может его спровоцировать на такую эскалацию? Потому что ему нужна будет какая-то победа со стороны, вот эти вот имперские амбиции. Я вам скажу так. Конечно, русский мир, он болен. Я сказал, что это антимир. Это идеологическая такая машина, она где-то сопоставима с Третьим рейхом. Вы помните, как там фюрера все встречали. Но вот такими дешевыми вторжениями он уже не заработает рейтинг, потому что люди по большому счету хотят жить хорошо. Они прекрасно понимают, к чему это может привести. И это, я еще раз, я не исключаю этой возможности, но только в том случае, если за это не последуют серьезные санкции, если он почувствует это. Если же он будет и дальше знать, и вот этот дамоклов меч будет висеть в виде санкций над головой, то он не рискнет в этом плане. Ему легче остановить вот эти все промышленные объекты, вывести, и тем более это решает вопрос миграции, то есть люди остаются без работы и начинают мигрировать с Крыма. А здесь завести можно кучу пенсионеров от этих отставное гобье, как это делало после депортации 1944 года, и вот заполнить этот Крым именно таким количеством людей. Поэтому я не соглашусь, что они готовы на эскалацию военной точки зрения. А вот использовать, как они здесь говорят, например, вот мы перекроем там где-то Днепр и все прочее. Но это смешно, потому что Днепр никто не перекрывал, а перекрывали только насосные станции. Это две разные вещи. Канал и река – это две разные вещи. Ну вот вы упомянули санкции. Вы знаете, что послы Европейского Союза на год продлили пакет санкций против России, введенных в связи с незаконной аннексией Крыма. Об этом написал в Твиттер представитель Украины при ЕС, посол Николай Точицкий. Давайте его вместе послушаем. Єдність і солідарність Європейського Союзу зруйнували відчайдушні спроби Росії скористатись COVID-19 для скасування санкцій, запроваджених проти Росії за триваючу агресію проти України. Кримський пакет буде продовжено ще на рік. Вдячні нашим партнерам за їхню непохитну підтримку. Ну, каждый год, мы знаем, Европейский Союз продлевает санкции еще на год в отношении России за незаконную аннексию Крыма. Но, как вы считаете, вот эти санкции, они сдерживают агрессию Российской Федерации, но не приводят к желаемому результату? Или же все-таки это такая долгосрочная история? Я думаю, что это долгосрочная история. Но я бы, если бы мог кому-то посоветовать, я бы сказал, что пора переходить уже от годового продления хотя бы к 3-летнему продлению, чтобы вы знали. Но с оговоркой, как только вы выполняете все пункты, мы снимаем санкции с момента урегулирования ситуации. Это может быть. Но каждый год продлять, я не знаю, конечно, я не дипломат, но мне кажется, что нужно уже более серьезно их продлить, и где-то по года 3 каждой санкции, чтобы он знал, что в ближайшие 3 года ждать нечего. А так они каждый год надеются то на коронавирус, то еще на что-то, то на встречу там, то Трамп где-то так подмигнул Путину, то еще что-то. Вот понимаете, страна превратилась из одного из членов восьмерки в руконепожимаемую страну. Вот понимаете? Вот посмотрите, кто у нее друзья. Даже вот если даже взять такие страны, как Беларусь, Казахстан, они уже тоже дистанцируются. Ведь ни одна страна, которые, в общем-то, считаются ближайшими союзниками России, не признала эти действия против Украины. Поэтому они могут 1000 раз говорить о том, что не имеют к этому никакого отношения, я имею в виду по Донбассу,
утверждать о том, что военные человечки там стояли за женщинами и кого-то охраняли, это их, ну, как говорится, так же они и в Афганистан входили, понимаете? Поэтому тут ничего нового нет. Я-то уже прожил, я это все уже видел. И когда они входили в Афганистан, и когда они в прежние годы участвовали там во вьетнамских компаниях, во многих других, в той же компании в Корее Северной, на все находилось куча аргументов, каких-то слов, каких-то иностранных вот этих вот проходимцев, которые случайно где-то на местном уровне стали депутатами, их стали завозить. Ну, понимаете, Да. ведь ничего же нового нет в этом плане. Только вот меняется как-то немножко риторика, а сам заказ политический, он остается прежним. Çok sağ olunuz Едем аға, sağ olunuz bizle bağlanғаныңыз үшін. Едем Дудаков, громадский активист, был с нами на прямом зв'язку. Ну а как сейчас мне подсказывают наши редактора, с нами на прямой связи Дмитрий Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас. Добрый вечер. Доброго вечера, да. Ну, вы знаете, послы ЕС на год продлили пакет санкций против России, введенных в связи с незаконной аннексией Крыма. Об этом на своей странице Твиттера написал представитель Украины при ЕС, посол Николай Тачицкий. Как вы считаете, введенный вот именно этот пакет санкций за незаконную аннексию Крыма, он эффективен? Ні, абсолютно не ефективно. Давайте казати, що взагалі ті санкції, які введені проти Російської Федерації, скорше мають, скажімо так, інформаційний характер, ніж реальний вплив на російську економіку. Вони виступають не, скажімо так, реальним важелем стримування російської економіки, а скорше за все демонструють позицію країн Заходу. Тут більше політики, ніж реальної економіки. Якщо ви мали, скажімо так, бажання реально впливати на економіку, то це був би заподіяний зовсім інший механізм, як свого часу проти Ірану. Це і відключення системи SWIFT, і реальне блокування банківських рахунків державних та приватних підприємств Російської Федерації, які розташовані як в країнах Європи, так відповідно Сполучених Штатів. Це жорсткий режим проти основних бюджетонаповнюючих галузей Російської Федерації і відповідно персональні санкції. Те, що наразі введено, ну скорше за все, це елемент політичної підтримки України. Це намагання показати, що країни Заходу ніколи не скоряться з тим, що Крим є анексованою територією, відповідно, скажімо так, частиною, невід'ємною частиною Російської Федерації. Тому казати наразі про якусь ефективність на тлі знов-таки будівництва і турецького газогону, мається на увазі двох гілок, і північного потоку-2, які фактично добудовуються, не зважаючи на пропозиції Сполучених Штатів, той самий Керченський міст, тобто ті великі будівництва, які вимагають від Росії реальних капітальних вкладень. Тобто казати про ефективність санкцій на цьому тлі, досить проблематично. Угу. А какие, по-вашему, как нужно разговаривать с Западом, украинским дипломатам, украинским политикам, чтобы санкции в отношении России были ужесточены, и чтобы именно в результате этих санкций мы увидели желаемый нами результат, конечно же, освобождения наших территорий? По-перше, ми маємо продемонструвати готовність до повернення анексованих територій Криму. Погодьтеся, коли представники правлячої партії «Слуги народу» виходять на загал з дурнуватими заявами про що українська сторона не готова до повернення цих територій, то відповідно Україна Заходу і виникають певні сентенції щодо продовження чи посилення економічних санкцій. Це був певний сигнал. Не зовсім зрозуміло, що мали на меті. Свою чергу країни Заходу зрозуміли на свою користь. По великому рахунку нам треба бачення і власне бажання повернути анексовану територію Криму не за рахунок економічних санкцій Заходу, а в першу чергу за рахунок розбудови власної економіки і власної армії, як єдиного гаранту повернення окупованих і анексованих територій. Якщо ми в подальшому будемо дивитися на продовження посилення чи послаблення економічних санкцій з боку країн Заходу, ми ніколи не вирішимо питання територіальної
цілісності нашої країни. Скажімо, порятунок власної держави – це виключно, скажімо, прерогатива діяльності громадян цієї держави. І вже в іншому, як фонд підтримки, це відповідна, скажімо, та економічна складова у вигляді санкцій проти Російської Федерації. Не треба займатися підміною понять. Якщо ми, власне, не продуктуємо свого українського плану дій щодо повернення анексованого Криму, то, вибачте, Сполучені Штати не повернуть його. Ми маємо показати план, який буде складатися з 3, 5, 10 пунктів, але який буде містити конкретний перелік дій. Тоді нас будуть розуміти і будуть підтримувати. А нас, вибачте, навіть не підтримують в моменті введення санкцій по так званому «Азовському пакету». Хоча фактично Російська Федерація вже повністю контролює і Керченську протоку, і акваторію Азовського моря. І надалі продовжує свою експансію за рахунок Чорного моря. Чому це відбувається? Тому що беззуба відверта корупційна політика як попередньої влади, так і теперішньої влади. Єдиним дисонансом виступає позиція, власне, представників кримсько-татарського народу, який опікується питаннями і Азовського моря, і Чорного моря, і відповідно повернення анексованого Крима. Треба говорити про те, що на контрольованих територіях треба створювати легітимні органи влади, готувати вже фактично політичне підґрунтя повернення тих територій. Має бути працювати Сімферопольська міськрада, Джанкойська міськрада, Бахчисарайська, тобто уряд в екзилі, який буде продуктувати певні ідеї і певну ідеологію. Тоді буде зрозуміло, що Україна має намір повернути ті території. Світовий досвід, коли німці і відповідно Радянський Союз окупували Польщу, польський уряд в екзилі працював в Великій Британії, але менше з тим. Була звитяга і допомога країн Заходу заради формування власних збройних сил, які і організували рух спротиву на окупованих територіях. Аналогічна ситуація має бути і в Україні. Я ще раз підкреслюю, має бути сформовані паралельні, єдині законні органи влади, представництва кримсько-татарського народу, виконавчі органи влади українські, які будуть представляти інтереси мешканців анексованого Криму. Тоді це буде чіткий політичний сигнал країнам Заходу про те, що Україна розглядає ці території як невід'ємну свою частину, а не голослівні заяви про те, що Крим забути або винесений за дужки мінських чи нормандських форматів. Я вже пропонував сценарій, як повернути власне питання Криму навіть в форматі мінських домовленостей, зробивши пастку для Російської Федерації. Мінські домовленості передбачений дуже ключовий пункт. Обмін полоненими по формулі всіх на всіх. Ця формула включає в себе і військовополонених, і цивільних, які утримуються на території анексованого Криму. Відповідно, якщо ми піднімемо питання повернення цих полонених, але треком окремим, не пов'язаним з Російською Федерацією, а як власне список громадян України кримсько-татарської національності і громадян України, які утримуються в буцегарнях анексованого Криму, то це питання автоматично питання і в індійському форматі, і в нормандському. Це і є дипломатична пастка для Росії, країн Заходу. Але для цього треба мати політичну волю. Лише одне – політична воля щодо повернення анексованих територій. Спасибо большое. Спасибо, Дмитрий Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Право справа» був з нами на прямому зв'язку. Ну, а мы вынуждены завершать этот блок информационной программы «Бугунь». Через несколько секунд смотрите информационную программу «Заман». Самые актуальные, свежие новости относительно Крыма. Ну и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Коршкенч.